Нарешті вдома. Жителі Херсонщини поступово повертаються до своїх осель. Село Старосілля було в окупації довгих 8 місяців. Населений пункт ЗСУ звільнили у листопаді 2022-го. Спочатку люди самостійно лагодили потрощене житло, а нещодавно в Україні запустили державну програму відбудови «Пліч-опліч». Відновлювати Старосілля допомагатиме Дніпропетровщина. Мрія це була, не знаю, навіть не описати, яка. Кожен, мабуть, знає, як це жити самим в своєму будинку. То і зараз вона залишається ще мрією. Про власний дім молоде подружжя Анастасія та Едуард мріяли майже 10 років. Напередодні війни нарешті придбали його. Почали ремонт, але всі плани на майбутнє зруйнували окупанти. Я, в принципі, знаєте, коли дізналася, що вони живуть у нас, я розуміла, що з будинком щось буде. Приїхала сюди додому, зайшла в будинок, а він розбитий. Це зовсім інші емоції, побачити це на власні очі. Під окупацією родина прожила місяць. У квітні минулого року Анастасія з 6-річним сином виїхала на Дніпропетровщину. Прожили в Кривому Розі десь місяці 8 і тільки почули, що де окупована територія, що наші тут. Чоловік приїхав, а нас не пускав так, як багато треба було перевірити. Та я й за дитину боялася, бо як мала дитина, то туди полізе. Це страшно було. Та й зараз страшно за сина ділиться жінка. Він боїться грому, він боїться звуків, він боїться літаків, які навіть йому об'яснюють, що наші літає, там буває літають тут. Він кричить: мамочка, в хату пішли, давай ховатися, давай тікати. Тобто в нього страх ще залишився. Після повернення родина не впізнала домівку. В ній від початку Великої війни жили окупанти. Вони знаходилися тут, так якось диван це не наший, вони от кудись принесли його. Тут були поли, куди вони рили, що вони хотіли знайти, не знаю. Вони позривали ці, чоловік трішки повбирав, бо тут було і сміття було, і бички були. Багато сміття було. Дуже. Банки їхні склянки. Після відступу з лівобережжя Херсонщини могутня Друга армія світу крала все, що бачила. З оселі Анастасії та Едуарда забрали все – речі, техніку та меблі. Лишили тільки холодильник. Він працює, там дірки є з одної сторони, з другої, але він працює. Він як виживший. Потроху родина адаптується до нового життя, чекає на поповнення, а хату, кажуть, відбудують. Зараз у нас є в планах курочки-качечки, город, там половину саду, город, я сказала, мені трішки, там огірочки, помідорчики. Також хочеться дитячу площадку в нас, в нас можна тут, дозволяє. Також для свинок, свинки хочеться. Хазяйство хочеться, бо я привикла, я в селі жила. Світлана Пархомук, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».